Чоловіків у парадній формі, жінки на підборах і у вечірніх сукнях. У міліціонерів замість роботи – концерт. У залі драмтеатру «Аншлаг» правоохоронці святкують водночас і професійне свято, і Новий рік з Різдвом. На сцені вперше на Рівненщині духовий оркестр, який є частиною національного президентського. Я не вперше бачу президентський концерт, я його вже бачив, але я вам скажу, будуть дуже раді правоохоронці нашої Рівненщини, коли почують цю прекрасну, славну людську музику. Для цього виступу склали спеціальну програму. Тут і українські народні пісні, і світова класика, і твори про людей у погонах. Цей концерт мав відбутись ще місяць тому, зізнається його співорганізатор Анатолій Толстоухов. Екс-міністр Кабінету міністрів є автором багатьох пісень, частину з яких виконує і президентський оркестр. Щоправда, переконує, з ліку своїх творів вже збився. Я намагаюся займатися творчістю, але я не займаюся бухгалтерією. Я знаю, що їх написано вже більше 70, що їх співають різні виконавці в Росії, в Україні, зокрема і Кобзон, і Басков, народні і заслужені артисти в Україні. Не повернутись вже мені в дитинство, не сісти на коліна до батьків, вони з років сплели своє намисто. І дякувати Богу, що живі. Поки одні слухають концерт, інші вже будують плани на майбутнє. Так головний міліціонер області хоче культурний та духовний відпочинок підлеглих зробити традицією. 19-го поведемо на істочник Святої Анни обов'язково всіх. Щоб знову не керівники, особовий склад сам, хто хоче. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».